Поліцейські розслідують обставини травмування мешканки Ананівської об'єднаної територіальної громади. В порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України затримано причетного до події сусіда жінки. Вирішується питання про оголошення йому підозри в замаху на умисне убивство. Вчора 37-річна громадянка була госпіталізована в місцеву лікарню з опіками шиї, тулуба та кінцівок. Стан її стабільно важкий. Як встановили поліцейські, постраждала намагалася заспокоїти сусіда, який сварився з дружиною і хотів її бити. Агресивно налаштований нетверезий чоловік відреагував на це лайкою, а потім облив сусідку легкозаймистою речовиною і кинув у неї запальничку. Жінку загасили мешканці села, які почули крики про допомогу. Вони ж викликали швидку і поліцію. Зараз 54-річний правопорушник поміщений до ізолятора тимчасового тримання. Його дії слідство кваліфікувало за частиною 1 статті 15 та частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. При значенні експертизи допитуються очевидці і свідки події. Вирішується питання про оголошення фігуранту підозри і обрання запобіжного заходу, зазначив начальник Подільського районного управління поліції Олександр Ноздратенко.